На каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Гребєлиша вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Мотиваційна кава. QR-код як інструмент у боротьбі з туберкульозом. Чи допоможе паспорт пасіки? Як бджолярам боротися із отруєнням бджіл аграріями? Підготуватися до шторму. Мелітопольська «Скала» впевнено вийшла до плей-офф вищої флорбольної ліги. Небезпечна краса. Виверження вулкану в Ісландії. За останню добу в області із більше 2000 обстежених осіб 603 отримали позитивні результати тестів на COVID-19. 12 пацієнтів померли. При цьому темпи вакцинації в Україні в цілому і в Запорізькій області, зокрема, залишають бажати кращого. Всього станом на 8 ранку 24 березня отримали щеплення 3587 осіб. Протягом останньої доби 430 щеплених. З них 160 – силами мобільних бригад та 270 осіб отримали вакцину у пунктах щеплень при центрах первинної медико-санітарної допомоги. Сьогодні відзначається Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Свого часу його присвятили 100-річчю від дня відкриття збудника туберкульозу – палички Коха. Тому 24 березня відбуваються акції, спрямовані на інформування населення про цю хворобу. Як це було у Запоріжжі, розкаже Ксенія Клещенко. Щороку громадські та благодійні організації привертають увагу до проблеми захворюваності на туберкульоз. Це небезпечне інфекційне захворювання, яке вражає легені, має хронічний перебіг та часто летальні наслідки. Хвороба у десятці найпоширеніших причин смерті людини. Щодня в світі помирає близько 4 тисяч людей від туберкульозу. В Україні в нас статистика туберкульозу дуже-дуже така печальна. За рік майже більше 20 тисяч людей захворюває. В області нашому, в Запоріжжі області, це близько тисячі, але з останнім роком, в зв'язку з пандемією COVID, захворюваність на туберкульоз, статистичні дані, трошки знизились по зрівнянні з іншими роками. Але це не означає, що люди перестали менше хворіти. Через коронавірус люди рідше звертаються до лікарень з такими проблемами, а декого просто не можуть прийняти через карантинні обмеження, наголошують представники благодійних організацій. Але хвороба не зникає. Тож, аби нагадати про небезпеку туберкульозу і розвіяти неправдиву інформацію, влаштували акцію «Мотиваційна кава». Замість довгих та нудних лекцій – зручний QR-код прямо на паперовому стаканчику. На нашу думку, використання QR-кодів є інноваційним інструментом для передачі інформації. Це більш цікаво та ефективно щодо передачі інформації про соціально небезпечні хвороби, зокрема на туберкульоз. Тому призиваємо запоріжців користуватися новими технологіями та поширювати інформацію, яка стосується нашого здоров'я сьогодні. До речі, каву можна було отримати безкоштовно. Також під час акції волонтери провели анкетування перехожих щодо ризиків захворювання на туберкульоз. Якщо привід хвилюватись все ж є, радять звернутися до сімейного лікаря або безпосередньо до тубдиспансеру. Зазвичай підозру на туберкульоз розпізнають за наступними питаннями. Чи є у пацієнта кашель або покашлювання понад 2 тижні? Чи наявне підвищення втомлюваність та слабкість? Чи маєте підвищену пітливість, особливо вночі? Чи зменшилась вага тіла з невизначених причин? Чи наявне підвищення температури тіла? Має даже незначне підвищення 37-37,2 температура? Чи турбує задишка при незначному фізичному навантаженні? Чи турбує біль у грудній клітинці? Чи має пацієнт ще інші захворювання, що приводить до зниження імунітету? Одним з перших тест пройшов Влад. Усі відповіді негативні, каже, почуває себе добре. Та гарне самопочуття – не привід не бути обізнаними про небезпечну хворобу. Владислав впевнений, такі заходи дуже важливі. Якісь манту, зачем не мочить, вот это все неуютно. Рентген, о котором родители говорят о том, что это так часто туда ходить не надо. Зачем все это мероприятие, мне совершенно не было понятно. И я думаю, что большей части людей, которые не в курсе о том, что это за болезнь, какова ее история, не представляет серьезной опасности вот в текущий момент. Считаю, что уже все давно пролечено.
Піклуйтесь про своє здоров'я та вчасно звертайтесь до спеціалістів, аби попередити серйозні наслідки. Ксенія Клещенко, Андрій Позняков, ТВ5. Щороку із потеплінням ліси і парки стають найпопулярнішим місцем відпочинку містян. Втім, по собі відпочивальники лишають гори сміття. Так само сотні звалищ утворюються і поблизу приватного сектору. Позбутись відходів дехто вирішує у вельми небезпечний спосіб. Коли люди спалюють пластик, будівельне та органічне сміття, канцерогенні викиди від цього процесу призводять до тяжких наслідків, попереджають фахівці. Це вещества групи бензпірена, выделение которых происходит при сгорании любого органического мусора при недостаточной температуре. Если где-нибудь там на мусоросжигательных заводах происходит сжигание мусора, там температуру доводят до около 1000 градусов, то при тлении, при обычном горении на так называемых свалках происходит выделение вот этой самой группы бензпирена. А это прямые канцерогены, которые вызывают онкозаболевания у людей. У Запорізькій області тисячі стихійних звалищ. Назвати точну кількість не може ніхто. Найбільш небезпечними з-поміж усього сміття фахівці називають пластикові вироби. У вогні вони перетворюються на справжню отруту. Це ще більш токсичні вещества. Це дуже серйозні яди. И не только диоксины, но и обычные вещества, там фенолы, формальдегид, окислы азота, окислы углерода. То есть целый букет при сжигании мусора выделяется в атмосферный воздух. И все это попадает в зону дыхания человека, потому что это сжигание происходит на очень низком уровне. Вот. И все это очень негативно влияет на здоровье наших жителей. Отруєння бджіл останні роки стало чи не головною проблемою для власників пасік. Причина, як правило, несвоєчасна або взагалі відсутність попередження про обробку хімічними добривами медоносних рослин на полях. Бджоли гинуть, бджолярі зазнають значних збитків. Про те, що робити, аби вирішити цю проблему, говорили у пологах. Деталі у наступному сюжеті. Кілька десят пасічників Пологівщини, бджолярі з Гуляйполя та Більмацького району зібралися разом, аби знайти відповіді на питання, які щороку турбують як новачків, так і досвідчених власників пасіки. Реєстрація та паспортизація – нюанси, які потрібно враховувати при проведенні аналізів, і алгоритм дій при отруєнні бджіл – головні теми зустрічі. Але остання для бджолярів найболючіша. Є санітарна зона, там 300 і 500 метрів до річки і до населеного пункту. И вот когда есть люди, приезжают серед белого дня и начинают травить, подходишь до них, это, до агровиробників, ну одни идут это сам, на, так сказать, на контакт, питают там, например, у скільки ви хочете, щоб ми почали травити? Як після 6 вечора мене пчели не літатимуть, люди одні йдуть, а другі не вкакують. В останні роки випадки масового отруєння бджіл почастішали. Обробіток хімікатами медоносних рослин на полях має відбуватися згідно із нормами, визначеними в законі. Зокрема, дотримання санітарної зони, обробіток лише у визначені години, сертифіковані хімічні препарати та обов'язкове і завчасне попередження пасічників про роботи на полях. Із великими агропідприємствами проблеми виникають, але рідше. Знайти спільну мову складніше із дрібними фермерами. Попід хатами розорюють і починають засівати пшеницю, незаконно бере 15 соток, розорює до 1,5 гектара, незаконно використовує землі. Ви всі толоки порозорювали, яким в житті, я 65 років живу, 65 років не бачу, щоб толоки там розорювалися. Які під уклоном, треба їх залужувати, їх треба засівати. А ми тоді беремо де мед, де молоко, нема ні пастбищ, ні сінокосів, нічого. Оце з цього треба починати. У кожного є трактор і оприскуватель. Хто колись хотів, тоді їде і трава. І оце проблема більше вся від малих фермерів, ніж від здорових підприємств. Там вони і лучші препарати використовують. Ну, якісніші, да? Да, якісніші. А ті, ну, понятно, китайські.
Фахівці Держпродспоживслужби під час зустрічі інформують, нарешті в Україні ухвалили офіційний документ, що допоможе пасічникам відстоювати свої права у випадки потрави бджолосімей. Пасічник обов'язково повинен мати паспорт пасіки та зареєструватися за місцем проживання у сільській чи міській раді. Вони вас реєструють у себе. І для того, щоб возмістити всі собі убитки, ви повинні зареєструватися як оператор ринку. Значить, ви повинні пройти 3 реєстрації. Ви це все зареєстрували, зробили. Тепер, при сільській раді, тут теж в цьому указі все вказано, повинна бути створена комісія, постійно діюча, яка виїжджає по вашій заяві на потраву вашої пасіки, яка до 1 березня кожного року повинна обновлятися. Ну, хтось вийшов, хтось прибув. Так що і це ви тут розкажете голові своїм, там, чи старості, хто у вас там зараз на місцях. От. Як ви повідомляєте, що у вас там пішла потрава, все, у 24 часа вони повинні виїхати до вас і перевірити вашу пасіку. Комісія виїжджає, перевіряє грубе обстеження, складає акт. І тоді відбирає проби, все опломбірують і дають вам. І ви повинні в течение 2 суток, ну якщо трошки довше, значить треба в холодильнику хранити, або сумки в холодильник. Переправлятися все в лабораторію. Це має допомогти бджолярам захистити свої права, кажуть фахівці. Звернення обов'язково повинно бути письмовим. Щоб провести перевірку, треба заяви. І там заява повинна відповідати вимог законодавства про звернення громадян. Тоді ми зможемо, на основі цієї заяви формується наказ на перевірку і виїжджається, проводиться перевірка. Поява наказу міністерства – великий крок у законодавчому полі. Така собі інструкція до дій. Для пасічників залишається проблемним питання лабораторного дослідження зразків потравлених бджіл. Запорізька область не має відповідної лабораторії. Найближча – у Києві. За 2 дні дістатися туди проблематично, але це кращий варіант, ніж не робити нічого. Щоб ситуація не доходила до потрави бджіл, необхідне порозуміння бджолярів із аграріями, до яких на зустрічі намагалися достукатися. Намагалися, але більшість агровиробників зустрічі з представниками Держпродспоживслужби і пасічниками проігнорували. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5. Минулого року в Україні ухвалили державну стратегію регіонального розвитку. Її ключовими пріоритетами визначено соціальну згуртованість та єдність країни. Як їх забезпечити та від кого залежать ці фактори, говорили сьогодні представники влади, політологи та соціологи під час спільної зустрічі в обласній раді. Соціальна згуртованість складається з таких компонентів, перш за все, це довіра. Немає довіри, немає можливості спільно діяти. Довіра, різні аспекти безпеки, відсутність великих розривів в соціально-економічному розвитку. І також таке важливе питання, як забезпечення нової регіональної ідентичності. Тобто, чи дивиться регіон вперед, чи ми все-таки захоплені ностальгією, умовно кажучи. Ключове питання пов'язане з тим, щоб згідно рішення Кабінету міністрів регіональні стратегії розвитку також повинні бути приведені у відповідність до державної стратегії регіонального розвитку. Тобто повинен з'явитись пріоритет соціальна згуртованість в регіоні. Ми сьогодні збираємося обговорювати процеси ідентичності і взагалі регіональної стратегії. Це дуже гарна, це дуже гарний симптом того, що стратегія буде дієвим документом, а не просто формалізованою якоюсь довідником. Я впевнений, що ми зможемо зараз напрацювати якісь речі, які пов'язані з соціальною згуртованістю, що виліться в реальні справи в наших запорізьких громадах. Питання згуртованості для Запорізької області фахівці називають актуальним, адже в регіоні проживають представники більше 100 національностей. Крім того, тут знайшли домівку більше 50 тисяч вимушених переселенців із Донбасу. Разом з тим реалізується реформа децентралізації, що фактично також має ознаки об'єднання. Головне, аби цей процес був справедливим, зазначають фахівці. Ми вже декілька разів дооб'єднувалися, і сьогодні ми до себе знову приєднали ще 5 сільських територій. Ми ці 3 місяці з головами громад новооб'єднаного району плідно співпрацюємо. І, зокрема, от питання було пов'язане з фінансами, коштів, яких завжди не вистачає. І приклад утримання закладів охорони здоров'я, особливо районних лікарень, сьогодні для нас є дуже важливим. І ми сьогодні вже вийшли на розуміння з колегами, головами громад тих територій, де нема таких закладів, на спільне їхнє утримання. Ну, перші кроки ми вже зробили. До речі, сьогодні ми, як учасники програми «Добре»,
за сприяння міжнародних організацій розробляємо нову стратегію розвитку. І саме напрямок згуртованості і активності громадян є дуже важливим. Формування згуртованої держави, за словами експертів, має кілька площин. Мова не лише про територію чи ставлення один до одного, а й про діалог між населенням і владою, а також про економічну справедливість. В цілому, на даний момент ми маємо констатувати, що ми маємо не зовсім справедливу соціальну систему в нашому суспільстві, все ж таки. Між самими багатими, між самими бідними у нас набагато більший розрив. І нам треба як владі, як громаді і суспільству долати ці виклики, давати на них відповіді відповідні. У нас, гадаю, ще багато завдань в цьому контексті, але сама ідея, що побудова стійкості до конфлікту шляхом діалогу, вона, я вважаю, вона безальтернативна в нашому суспільстві. Ми приречені на діалог, ми приречені на те, щоб шукати компроміси. А у нас сформовані громади, влада сформована. В контексті організації влади для нас важливі всі громадяни, незалежно від їх статі, віку, віросповідання, політичних вподобань і таке інше. Екопроєкт «Ялинка у кожен двір» від зеленого центру МЕТНВ Запоріжжя добіг кінця. Протягом 4 тижнів активісти висаджували хвойні дерева у дворах запорізьких багатоповерхівок. Скільки ялинок з'явилося у місті завдяки акції, та чи буде вона тривати і надалі, знає Мирослава Бондаренко. Двор був, звісно, в постсовєтському стані, неухожений, і убирали його так собі. Зробили фасад будинку, майданчик, чого не вистачає. Здається, зелених насаджень, які будуть прикрашати територію. Оскільки ОСББ маленький, своїх средств не вистачає робити це все повномасштабно, як хотілося б. Тільки благодаря таким хорошим програмам наш город буде зеленіше, чище і, в общем-то, здоровіше. Ялинка в кожен двір від зеленого центру МЕТ-Інвест. Саме той проект, який вже зміг прикрасити та озеленити не один запорізький двір. За сьогодні ми повністю висаджуємо всі 100 сосен, які обіцяли жителям СМД. Охочих отримати завжди зелену красуню під вікнами будинку чимало. Тому ані дощ, ані вітри учасникам не стають на заваді. Ребята під дощем рили цю яму, винімали оттуда землю на карачках. Ребята, які приїхали, привезли, акуратненько її спустили і посадили. Наш двор робиться красиво. Представте, перед Новим роком, як буде тут красиво. Мета такої екоакції, кажуть її ініціатори, це благоустрій території. Тому, безсумнівно, наголошують люди, потрібно ще більше саджанців та дерев. Можна сюди посадити і можжевельники, і туї, більше такої хвойної зелені, тому що у нас дамба і всі такі загрізнення йде в двору. Сказано, почуто. Найближчим часом, як запевняють організатори, на подвір'ях запорізьких багатоповерхівок з'являться не лише ялинки. Ми будемо продовжувати в цьому ж духі. Весною у нас ще будуть висадки і туй, можжевельників, якісь кустарники, цвіти. Ми все продовжимо це робити. Зелений центр МЕТ-Інвест завжди буде спосібствувати озелененню міста і общественних міст, і придомових територій. Йолка всіх буде радувати, хто к ній підійде. Мирослава Бондаренко, Олександр Гоц, ТВ5. Про якість технічної освіти та як навчати і вчитися одночасно, про це та інше далі у нашому випуску. Повернути мобільність. Чому екологічна лабораторія перетворилась на стаціонарну? Веселі, добрі, слухняні. Хто забере ліку та чару? Перспектива є. Підсумки чемпіонату області з важкої атлетики. Божевілля і відвага. Що примушує людей ризикувати своїм життям? Про стан повітря у Запоріжжі можна дізнатись з офіційної сторінки обласного лабораторного центру МОЗ України. Необхідні вимірювання мобільна лабораторія здійснює цілодобово. Втім, з кінця минулого року вона перетворилась на стаціонарну. Виїжджати на планові дослідження та за викликами громадян автомобіль не може. Закінчилась страховка та немає коштів на пальне. Продовжить тему Тетяна Кучеренко.
Запорізька мобільна лабораторія працює цілодобово. Дослідження проводяться за десятком параметрів, серед яких концентрація у повітрі пилу, двокису азоту, сіркового ангідриду, формальдегіду і озону. Вимірюється також радіаційний фон. Проте без страховки, термін дії якої закінчився наприкінці грудня, з лабораторного центру автомобіль виїжджати не може. З кінця минулого року мобільна лабораторія наша функціонує в стаціонарному режимі, тобто по місту дислокації тут, вулиця Рекордна, 27. Обладнання працює, експлуатується в повному об'ємі, але тільки в стаціонарному режимі. Запрацювати на повну потужність та проводити вимірювання у різних районах міста і області мобільна лабораторія зможе вже незабаром. Необхідні кошти виділили на сесії обласної ради. До нас неодноразово надходили звернення щодо загрози призупинення роботи екологічної лабораторії внаслідок відсутності обігових коштів. За два роки запорізьці вже зрозуміли і оцінили ефективність і необхідність екологічної лабораторії. Тому я особисто вдячний голові обласної державної адміністрації, депутатському корпусу, що підтримали пропозицію екологічної комісії і виділили з обласного бюджету 711 тисяч гривень на функціонування екологічної лабораторії. В центрі МОЗ кажуть, по-справжньому мобільною лабораторія стане, щойно відбудуться усі тендерні процедури. Аби їх розпочати, чекають, поки кошти з обласного бюджету надійдуть на рахунок. Финансирование предполагает собой приобретение страховки передвижной лаборатории, далее приобретение бензина и возможность, с возможностью выезда как по городу Запорожью, так и по области по установленному режиму и по установленному графику. Актуальну інформацію щодо результатів досліджень можна знайти на сайті обласного лабораторного центру. Вона оновлюється щодня. Я впевнений, що разом ми все ж таки поновимо роботу лабораторії і після проходження обов'язкових процедур стосовно закону про державні закупівлі, тендерних процедур, лабораторія поновить свою роботу і запорізьці вже мають таку нагоду слідкувати за станом радіаційного фону і атмосферного повітря у місті. Тетяна Кучеренко, Олександр Гоц, ТВ5. Як зробити випускників технічних вишів та коледжів конкурентно здатними на ринку праці? Рішення шукали під час онлайн-конференції «Освітній кластер. Конкурентний робітник». Разом з маріупольськими освітянами та представниками громадських організацій запорізькі фахівці обговорювали можливості закладів профтехосвіти. Така зустріч відбулася вже вдруге. Перший раз ми з вами знайомились ближче один з одним з нашими навчальними закладами, з особливостями діяльності закладів, з викликами та можливостями, які є були в минулому році та є сьогодні. Далі ми плануємо трохи ближче обговорювати щодо того, як ми налагоджуємо взаємодію з роботодавцями, які інструменти використовуємо. Чого очікують випускники та безпосередньо учні наших закладів та чим ми можемо бути корисні один одному. У межах проєкту «Запорізька платформа спільних дій» представила результати власного дослідження. Випускників запорізьких вишів питали про рівень та якість знань, які вони отримали під час навчання. Вислухали і побажання колишніх студентів. Матеріали опитувань обробляються. Висновки, кажуть учасники конференції, стануть основою для майбутніх змін у підході до викладання. Качество технического образования – это очень важная тема, которая на слуху у крупных работодателей и у общественности. Поэтому мы очень рады быть партнерами совместно с запорожскими учебными заведениями, мариупольскими. Было очень интересно понять, что же все-таки беспокоит молодежь, которая хочет заниматься и развиваться в этом направлении. Аби не сумувати і не глачати, заведіть собаку, а краще дві. Запорізькі волонтери шукають родину для найдобріших і вкрай активних чотирилапих. В чому переконалися мої колеги, яким собаки влаштували справжні перегони. Луїза Шубіна далі. Обидві зраджені людьми, обидві опинилися під колесами автомобіля і навіть лікувалися в одній клініці. Чара і Ліка. Так, давайте допоможіть мені, будь ласка, у вигулі. Це наші бідоськи, які були
потрапили в таку скрутне становище під машину, і одна, і друга, але в різний час та в різних місцях. Так вони й опинилися у руках волонтерів. Спочатку Ліка. Операція була досить дорога і важка. Навіть стояло питання, чи виживе вона після такої травми. Але, як бачите, все добре. І вижила, і навіть така вже кабанчиком стала. Трохи пізніше від смерті врятували і Чару. Завезли її за місто, там, де станція опитна, то в такі кучугури, там її кинули. І ось там Чара потрапила теж під машину, в неї був переломаний таз. Трошечки кульгає вона на одну лапку, да? Але то зовсім таке. Більше того, за обома ще й побігати доведеться. Пішли, Чара, смотри, побіжи. І ти, будь вдагні. І з ними точно не засумуєш і не погладшаєш. Це рекорд. Того, устала. Молодець. Аби життя цих двох остаточно налагодилось, їм шукають люблячу родину. І прищеплива вона повністю, є в неї паспорт. Да? Тому така собака гражданська. Да? З правильною гражданською позицією. Ну, все, що нам треба, це тільки добра родина. Ліці трохи більше року, Чарі – два. Ну, така слухняна, їсть все, не перебирає ні каші, ні сухим кормом. Вона теж стерильна. Як забрати до себе цих добрях, вам розкажуть за телефоном на екрані. На жаль, у нас немає міського притулку. Це все таке питання до влади, але нічого, на жаль, таки не придумали. Тому це все ось у наших домах. Так як вже такі наші родини переповнені тваринами, то зараз ми їх тримаємо на перетримках і далі шукаємо родини таким людям, які вже так відноситись будуть з відповідальністю до їх проживання. Такі схожі долі та геть різні характери. Різними можуть бути і майбутні власники тварин. Головне, аби однаково їх любили. Луїза Шубіна, Ігор Бахіркін, Олександр Тітов, ТВ5. Навчати інших і водночас вдосконалювати себе. Саме такий шлях обрала художниця Ірина Путнокі. Жінка влаштовує майстер-класи з малюнку олівцем та акварелью для всіх охочих. На одне з таких занять потрапила і наша Анастасія Халецька. Ірина Путнокі займається творчістю вже близько 15 років. Каже, за цей час спробувала себе у багатьох техніках, опанувала різні тематичні напрямки. Цього разу у художньому салоні навчає інших. Крім акварелі, у нас з самого утра починаються заняття по рисунку карандашом, як обучаючий курс. А зараз просто такі разові, да, тобто зараз ми рисуємо некий завершений сюжет. Художниця розповідає, колись працювала олією, а зараз віддає перевагу акварелі. Через те, що короткі замальовки не займають багато часу. Потім настав період, коли жінка відчула, треба передавати свій досвід іншим. Адже, за її словами, навчаючи інших, вдосконалюєшся і ти. Якщо по карандашу, то це цілий курс, який у нас проходить кожні вихідні. І ми постійно навчаємося з самих азов рисувати весь цикл проходимо, да? Всі знання, всі ази, штрих, форма, перспектива і виходимо на повноцінний рисунок карандашним методом. Учасниця майстер-класу Людмила Лисиця і сама художниця, проте вирішила спробувати себе у новому напрямку. Займаюся масляною живописю і прийшла на цей майстер-клас ціленаправлена, тому що акварельна живопись – це зовсім інша техніка. И совсем другое ощущение прозрачности. Жінка каже, кожна техніка має свої особливості. Акварельна приваблює складністю виконання. Це чудова можливість опанувати нову вершину. Акварель сложна, і акварелісти – це совершенно каста другая художників. Поэтому я занималась графикой и маслом, и лессировкой там в масляной технике. И это немножечко совсем другие вещи. А акварель – это для меня, ну, наверное, такая хорошая учеба. Вообще я люблю учиться, на самом деле. Чтобы сделать тень теплую, мы можем… Мы будем холодной делать? Можно добавить он холодного. Он теплый и холодный, и даст апельсин оранжевый. То есть это просто будет другая. То есть да. Если мы сочетаем холодное, да, с теплым, это будет другое. Майстер-класи влаштовують щосуботи у художньому салоні. Зранку художниця викладає курс малюнку, а потім проводить разові заняття для усіх охочих. Для майстер-класу ніяких навиків не треба, да? Тобто я все об'ясняю, і на тому рівні, на якому чоловік готов зрозуміти, готов сприйняти інформацію, він все одно отримає завершений свій рисунок. Анастасія Халецька, Іван Дем'яненко, ТВ5.
Регулярний чемпіонат України з флорболу у вищій лізі серед чоловіків завершився. 7 команд боролися за 4 путівки у плей-офф. Нашу область у цьому турнірі представляє Мелітопольська «Скала». Заключний, 4-й тур першості приймало Запоріжжя. Тож, чи стало воно фартовим для мелітопольських флорболістів, розкаже Микола Замирайло. Ще у 3-му турі регулярної частини чемпіонату України з флорболу серед чоловічих команд вищої ліги Мелітопольська «Скала» гарантувала собі місце у плей-офф. Питання було лише у місці, з якого вони вийдуть до півфінальної серії плей-офф. Після львівського туру мелітопольці обігнали тернопільський «Шторм» у табелі про ранги і розташувалися на 2-й позиції. У Запоріжжі залишалося лише втримати ці позиції. А у разі перемоги над луцькою командою «Нью Лайф» мелітопольці святкували б достроковий вихід до півфіналу з 2-го місця. З командою з Луцька завжди важко грати, вони прогресують рік до року, і цього разу ми також знали, що від них можна очікувати. Це пресинг перший період, другий період треба було протриматися. У нас такі проваля в 2-му періоді, це коли команда пригальмовує. Але ми пройшли це, і хлопці в певний час вони вимкнулися знову і допрацювали до завершення. У 1-му періоді принципового матчу вдалося повести у рахунку 2-0. Більш злагоджена гра у нападі та захисті не залишила шансів луцькому колективу у стартовій 15-й хвилинці. У наступному періоді колектив «Нью Лайф» спробував переломити хід зустрічі. Та скалісти не збиралися здавати позиції. Забили ще 4 голи і пропустили при цьому лише 2. Справжнім героєм матчу став 22-річний Олександр Нікулін, який відзначився 3 вдалими атаками. У підсумку він отримав нагороду кращого гравця поєдинку. З «Нью Лайфом» і з «Луцька» у нас доволі така часта конкуренція. Це така принципіальна команда з нами. У нас трохи бувають сьогодні проблеми такі. Але завжди ми знаходимо з нього вихід, тому що ми трохи опитні. Наверное, за счет этого ми виграємо. У нас більш опитні игроки в команді. «Луцький» і «Нью Лайф» – це для нас була трохи така репетиція перед плей-оффом, перед «Штормом», тому що ця команда трохи похожа друг на друга. І у них дуже збалансована команда. І більше вони грають на контратаках. І тому ми відрабатували свій вихід з-під пресінгу і свою тактику. У заключному періоді скалісти відсвяткували ще 2 голи і з рахунком 8-2 здолали луцький «Нью Лайф». Ця перемога заспокоїла і команду, і вболівальників, адже скалісти вже 100% у півфіналі та ще й з 2-го місця. До речі, щодо вболівальників, Мелітопольська «Скала» користується величезною популярністю серед любителів флорболу не тільки у рідному для них місті, але й у Запоріжжі. Найважливіший матч проти луцького «Нью Лайф» дивилося онлайн близько 1000 уболівальників. Загалом багато людей нас дивилися на Ютубі. Сьогодні дуже анонсований цей матч був в нашому рідному місті. Багато наших вихованців, дітей, батьків, всі дивилися, всі очікували після 2 місяців перерви в регулярній першості. Від нас гарної гри чекали. Наступного дня на «Скалу» чекав поєдинок проти аутсайдера чемпіонату рівненської команди «Фірлес». Та з тим колективом проблем не було. Впевнена перемога 12-2. 4-й тур розставив усі крапки над «і» у турнірній таблиці. До півфіналу з 1-го місця виходить львівський «Лемберг». Він зустрінеться із 4-м колективом турнірки – луцьким «Нью Лайф». Мелітопольська «Скала» зіграє із тернопільським «Штормом», що зупинився на 3-й сходинці. Півфінал прийматиме також Запоріжжя. 17 по 19 квітня. «Шторм» дуже гарна команда. Вони, хоча й не така стабільна, але складена з легіонерів високоякісних, високого класу гравці. І вони вже створювали нам проблеми в минулому сезоні. І в цьому сезоні нас обігрували, і ми їх обігрували. Тобто, дуже такий невідомий результат. Нам домашні стіни запорізькі мають допомогти, але, звичайно, болівальників підтягнемо на півфінали. Але легко не буде. Наостанок відзначимо, що Мелітопольська «Скала» 8 разів вигравала чемпіонат України. Востаннє – у 2018 році. До того ж, для мелітопольців це 12-й поспіль вихід до півфіналу вищої ліги з флорболу. Маємо надію, що не останній. Микола Замирайло, Дмитро Сахно, ТВ5. Перші масштабні змагання з важкої атлетики цього року відбулися у Запоріжжі. Більше 200 учасників з області змагалися за звання кращого у своїх вікових та вагових категоріях. Традиційно найбільш видовищним було протистояння найважчих та найстарших важкоатлетів, адже більшість з них вийшли на дуже гарні результати. Подробиці далі.
Майстер спорту України з важкої атлетики Дмитро Гарус ретельно готується до виходу на поміст. Через кілька секунд він буде віч-навіч зі штангою вагою 175 кілограмів. Спроба номер один у вправі поштовх. Вагу зараховано. Команда від тренера на штангу 182 кілограми. За лаштунками знову хвилювання. Все спочатку магнезія на шатирний спирт, аби привести себе до тями та сконцентруватися. Підтримка тренера і наступна спроба на помості з вагою 182 кілограми. Помітно важче, але все одно вдало. Останній акорд – остання спроба. На штанзі вага 192 кілограми. Вдалий підхід принесе Дмитру Гарусу особистий рекорд. Доволений этим результатом и хотелось бы этот результат продержать до чемпионата Украины, в котором я поеду в июле месяце в начале на взрослый чемпионат Украины. Таких силачів на чемпіонаті Запорізької області з важкої атлетики вистачає. Саме до них була прикута вся увага глядачів. Ще один представник місцевої спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву імені Леоніда Жаботинського – майстер спорту України з важкої атлетики Микита Рибкін, який виступав у ваговій категорії до 81 кілограма. У правий ривок він здолав штангу вагою 130 кілограмів, у поштовху – 162. В рывке не особо то, что хотели сделать. Толчки более-менее. На тренировке также толкал и 165, но сегодня, увы, так 162 только остановились. У цілому чемпіонат області серед кадетів та дорослих зібрав більше 200 учасників. Левова частина – це кадети до 15 та до 17 років. Представники саме цієї вікової категорії дуже старалися проявити себе, адже для них цей старт є відбором на першість країни. Я могу сказать, что дает показатель того, что тяжелая атлетика развивается, у нас есть резерв. То есть сегодня это дети, которые выступают на чемпионате области, а завтра, послезавтра эти дети будут выступать на чемпионате Украины и на международных соревнованиях. Результаты есть, то есть дети растут. Самое интересное, что спортсмены не стоят наши на месте. Вот. Как бы если брать по кадетам, 15-летним, то есть порадовали, да, там, из Бердянска, Дранас Вадим, то есть показал неплохой результат. Потом порадовали девчонки, это Орлова та же Валерия, потом Гуцуляку Валерия. Що стосується майстра спорту України Валерії Гуцуляк, то на цьому чемпіонаті області вона відзначилася двома вдалими спробами у вправі ривок – 80 та 83 кілограми, а також 110 та 115 кілограмів у вправі поштовх. Чемпіонати області я приймаю як звичайне тренування. Мені навіть тренер говорить, що для тебе це звичайне тренування. Виходь, просто підіймай те, що я тобі поставив, і все буде добре. Просто подивитися, чого ми досягли в тренувальному плані, адже робота все одно була. По два тренування в день, 8 тренувань на тиждень. Тому це просто як подивитися, досягли ми своєї цілі з тренером, або є ще над цим працювати. Але працювати загалом завжди є над чим. У найближчих планах організаторів – провести у квітні масштабний чемпіонат міста з важкої атлетики, а навчальний рік завершити ще однією першістю області. Микола Замирайло, Дмитро Сахно, ТВ5. Наразі це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Гарних новин!